коштує він 73 тисячі. Закупили її для того, щоб зручніше і швидше прибирати листя в парках, скверах. Прицеп ми доробили теж такий, щоб він був більш місткий, щоб не витрачати палива. Цей прицеп до 8 кубов набирає листя. Щоб пришвидшити процес самого листя згортання, ми ще придбали цього року одну повітрядувку, але в нас ще є дві. То ми не все листя з парків вивозимо, ми тільки вивозимо біля доріжок все, що збираємо, із газонів.